Всім привіт, доброго ранку. П'ятниця, 7 вересня, жовтня. Київ. Як бачите, дощу немає, це вже добре. Ніби буде сонячний день, не холодно. Я навіть сьогодні не в штанях, а навіть колготи наділа. І платтячко, хоча це буває дуже рідко. Я взагалі-то в основному ношу штани, брюки, джинси. Ну, якось так, знаєте, такий ритм життя, що мені зручніше саме в штанях, а не в спідницях і платтях. От. Але інколи, знаєте, хочеться побути дівчинкою або елегантною жінкою, то тоді вже надіваємо спідниці, плаття. Але от я по відчуттях чомусь зручніше себе почуваю саме в штанях. От. Ну, така от така ситуація. З настроєм. Що з настроєм у мене? Не знаю. Я не скажу, що в мене якась депресія, не скажу, що я там чимось засмучена чи розстроєна. Ну, звичайно, всі ми зараз переживаємо нелегкі часи. Україна бореться. Ви знаєте, оці плакати, які висять, ну, в Києві я не бачила, а от коли їхала по трасі додому на Черкащину, і там на Черкащині такі висять плакати «Україна б'ється». Чомусь мені так вони сподобалися. От саме, да, ми б'ємося, не підставляємо другу щоку, да, як говорять, що вдарили по одній підстав другу. Ні, ми саме б'ємося. І знаєте, як ми своїх дітей учимо, вмій давати здачу. Ну, звичайно, здача може бути різна, можна словами, можна і кулаками, але потрібно вміти за себе постояти. І от Україна зараз б'ється і дає здачу. Тому підтримуємо і тримаємося. Знаєте, ще недавно по радіо десь почула такий вислів, що заради спокою всього світу Україна повинна поступитися своїми принципами, своєю територією, щоб тільки в світі було спокійно. І чомусь мене це так зачепило, аж сплакати захотілося. Ну, ви представляєте, Україна вигрібає за всіх. І тепер всі намікають нам, щоб ми помирилися з цим Путіним. Ого, до речі ж, сьогодні 7 жовтня, здається, його день народження. Ну, всі ми знаємо, що ми йому бажаємо. Так що, отака в мене ранішня розмова. Сьогодні я вам ще викладу відео з рекомендаціями каналів дівчат-українок, які живуть за кордоном. Там небагато, всього 3 канали я рекомендую, але подивіться, послухайте, підпишіться, я вам буду дуже-дуже вдячна. Ну, я вже виходжу на свою фінішну пряму, буду чекати автобуса, потім, як завжди, ранкова кава ВТБ і до праці. Вам також усім бажаю гарного дня, трудового, відпочинкового, хто там чим займається, хто де. Тримаємось, відволікаємось, підтримуємо один одного. Все в нас буде добре. Хорошого ще раз вам дня і давайте до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.